Доброго дня на моєму каналі! Літо для садівника – це час винагороди, коли садок квітне і постійно змінюючи свій вигляд дивує нас кожного дня. А ми нарешті милуємось результатом наших зусиль. Сьогодні поговоримо про гортензії волотисті, які виходять на сцену у другій половині літа і панують до середини осені. Цей вид гортензій, попри свою дивовижну красу, мабуть, найлегший і невибагливіший у догляді. Окрім того, ще й дуже морозостійкий. Про догляд трохи далі у відео, а також про те, як обрати сорт і чому інколи волотисті гортензії не набувають рожевого забарвлення. В коментарях до відео чекаю ваших секретів вирощування цих красунь. Вдячна за ваші вподобайки, які мене дуже надихають. А тепер хочу порекомендувати вам 3 мої улюблені, перевірені часом сорти волотистої гортензії. Фантом – вражаючий сорт. Він має найбільші суцвіття – від 30 см до пів метра в довжину. Вони дуже щільні, спочатку білого кольору, а потім набувають рожевого відтінку. Кущ до 2-2,5 метрів в висоту. Має міцні пагони, які добре тримають великі суцвіття. Цей сорт дуже рясно і тривало квітне з липня до жовтня. За моїм досвідом, гарно показує себе на сонці та в півтіні. Якщо місце більш затемнене, квіти меншають і набувають зеленуватого кольору. Потребує постійного підживлення, щоб показати свої сортові властивості. Висаджуйте і милуйтеся, ця гортензія вас дійсно здивує. Лаймлайт – ще один фантастичний сорт. Кущ заввишки 2-2,5 метри має прямостоячі міцні пагони, завдяки чому він дуже гарно тримає великі, щільно набиті ширококонічні соцвіття. При розпусканні вони мають зеленуватий кольор, потім білий або лимонний, а в кінці цвітіння можуть злегка порожевіти. Цей сорт волотистої гортензії напрочуд добре витримує посадку на повному сонці. Звісно, при регулярному поливі, а бажано ще й мульчуванні ґрунту. Ця гортензія розкішно виглядає, якщо висадити її в якості квітучої живої огорожі. Погляньте, яка це краса! Ваніла Фрейс – улюблений багатьма сорт, відомий як великий ріжок полунично-ванільного морозива. Недарма він отримав медалі, бо виглядає в саду неймовірно. Кущ виростає до 1,5-2 метри в висоту. Міцні пагони добре тримають великі суцвіття і не прогинаються під час дощу. Окрім того, вони бордово-червоного кольору, що є додатковим декоративним ефектом цього сорту. Форма суцвіття не є строго конічною, вона більш повітряна. Квіти спочатку чисто білого кольору, а потім, починаючи з нижньої частини суцвіття, поступово кольор змінюється на ніжно-рожевий та яскраво-малиновий. Незважаючи на захоплюючий вигляд, цей сорт досить невибагливий, а правильною обрізкою куща можна домогтися якнайбільших суцвіть. І якщо вам потрібна моя допомога у виборі сортів або створенні композицій, завжди рада, звертайтесь, будь ласка. Залиште свої координати на моєму сайті. Посилання ви знайдете під цим відео. Окрім цих, є ще так багато чудових сортів волотистих гортензій. То як обрати красуню саме для вашого саду? По-перше, обов'язково зверніть увагу на розмір саду. Для маленької ділянки краще обрати компактні сорти, наприклад, Бобо, Little Lime або Little Freeze. А якщо площа саду дозволяє, сміливо висаджуйте високорослі сорти. По-друге, нас завжди цікавить забарвлення суцвіть. Це дуже цікава тема, бо спочатку квітування майже всі сорти зеленувато-білі, потім білі, а вже потім вони набувають різних відтінків – від рожевого до бордового. Як на мене, волотисті гортензії розкішні навіть якщо б вони весь час були тільки білими. Але якщо вам подобається саме зміна кольорів, то пам'ятайте, що, по-перше, це генетична особливість конкретного сорту. Тобто, наприклад, навіть сорт Limelight може набувати трохи рожевого відтінку, але він ніколи не стане настільки бордовим, як, наприклад, Firelight. Інколи суцвіття гортензій починають підсихати, навіть не набувши сортового забарвлення. На півдні ми часто таке спостерігаємо, причин кілька. Одна з них – це водний стрес, коли рослина отримувала багато вологи, а потім якийсь час поливу не вистачало.
Інша причина – це високі температури. Для зміни кольору волотисті гортензії потрібна велика різниця денних і нічних температур. І якщо друга половина серпня, початок вересня ще досить спекотні, гортензії не встигають набути рожевих кольорів. Саме тому одна і та сама гортензія кожного року може виглядати по-іншому. А тепер поділюся з вами простою формулою успіху, щоб отримати ось такі розкішні суцвіття. Отже, по-перше, треба обрати бажаний сорт та гарний посадковий матеріал. Довіряйте перевіреним продавцям, щоб не купити, як то кажуть, кота в мішку. Правильна посадка. Волотисті гортензії найкраще почувають себе в напівтіні. Проте і на сонці деякі сорти, зокрема французької селекції, відмінно себе показують. До ґрунту цей вид досить невибагливий, легко пристосовується до існуючого. Проте буде вам вдячний за поживний і трохи кислий. У лужному ґрунті волотисті гортензії можуть іноді хлорозити, тому бажано підкислювати або використовувати спеціальні добрива. Полив. Мені здається, що вже всі садівники знають, що гортензія – це майже синонім до слова «вода». Тому не забуваємо поливати їх регулярно та рясно. До речі, саме волотисті гортензії можуть витримувати нетривалу посуху. Добрива. Волотисті гортензії квітнуть на протязі дуже тривалого часу, іноді просто гігантськими суцвіттями. Тому, звісно, вимагають для цього багато поживних речовин. Моя порада – підгодовуйте їх хоча б раз на місяць. Обрізка. Вона не складна і потребує мінімальних знань та навичок. Проте правильно виконана, вона разом з іншими факторами стимулює гарний розвиток рослин і дозволяє отримати великі суцвіття. Залиште трохи місця в саду для волотистої гортензії, і вона підкорить і зачарує вас своєю величчю та загадковістю. А я, як завжди, бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.